Діджиталізація лісового господарства з дронами та розумними сканерами. Устаткування лісівники задіють, щоб боротися з незаконним вирубуванням і нелегальними схемами продажу деревини. То що таке цифровий ліс та як працюють технології серед живої природи? Дізнавався Роман Барашев. Це мірна вимка дерев'яна, в першу чергу, що вона призначена для вимірення діаметрів дерев. Ми прикладаємо мірну вимку до дерева і бачимо діаметр. Там, наприклад, маємо те, по ступенях 36 сантиметрів. Щоб для полегшення через 4 сантиметри він мірюється, 34 сантиметри. Ще 10-15 років тому ліс обстежували ось такими дерев'яними інструментами в руках, розповідає Віктор. На зміну їм прийшли спершу алюмінієві вимірювачі. Вони менше мають зношуваність і більш чіткіші. І ось тепер електронні з датчиком і зручним екраном. Вони одразу передають інформацію в комп'ютерну базу, а отже паперовий облік більше не потрібен. Бачите, воно в міліметрах пише. Ще один прогресивний етап лісової діджиталізації – дроновий. Кілька років тому науковці розробили сканери, які можуть збирати корисну інформацію про ліс із висоти пташиного польоту. Поміщаються в таку компактну сумочку, і вони сканують на довжину 120 метрів. Це такий прилад, в якому монтована скануюча головка, вона встановлюється на безпілотник, і безпілотник літає і робить сканування місцевості. У результаті ось така 3D-модель лісового масиву. Це є, власне, цифровізацією лісу в прямому розумінні цього слова. Ця тривимірна модель дозволить порахувати повністю запас деревини на ділянці, порахувати кількість дерев, з'ясувати порідний склад. Сканер уміє навіть визначати діаметр і висоту дерева, каже Андрій. Якщо підняти дрон у небо складно, можна досліджувати лісові багатства ось такими наземними приладами в руках. У Звягільському лісництві на Житомирщині до заготівлі деревини залучають ось такий механічний лісоруб – гарвестер. Валить і розпилює сосни, обробляє одно дерево за 1,5 хвилини. Такої техніки ще небагато в лісництвах України. Таких машин у нас працює біля 20. В планах у підприємства була закупівля від 10 до 20 машин в поточному році. А сучасний навантажувач «Форвардер» збирає й транспортує колоди. Лісівники підрахували, це диво техніки виконує обсяг роботи, з яким зазвичай здатні впоратися щонайменше 5 бригад лісозаготівників за той самий час. Проводжу на даній лісосіці маркування та приймання лісопродукції. Кожен стовбур маркується ось такою биркою. У ній закодовані ринкові характеристики деревини. Цю інформацію теж вносять до цифрової бази даних. Були набиті бірки на кожну колоду, на кожен сортимент, визначено клас якості і встановлений серединний діаметр. Форвардер нагружає деревину на себе для того, щоб вивозити за межі ділянки. Всі наступні операції – переміщення деревини зі складу на склад, відвантаження кінцевому покупцеві, переробка або будь-які інші операції – вони обліковуються в системі. Відповідно, ми маємо від початкового балансу до кінцевого повністю прослідковувану історію по кожному сортименту ділової деревини. Ця проблема незаконних рубок, вона дійсно має місце бути. Ця проблема, вона там виникає завжди там, де немає контролю. Лісоматеріали мають 4 класи якості – А, Б, С і Д. Ось перед нами найвищий клас якості – порода береза. Бачите, які рівні та великі стовбури. З них будуть виробляти переважно меблі. Тут деревину відвантажують покупцеві. Транспортування контролюють через фотофіксацію та GPS-навігацію. На карті ми можемо бачити, як рухається наш транспорт і чи рухається він згідно того заданого маршруту, який йому був виписаний на початку робочого дня. Також перевірку легальності продукції проводять представники Нацполіції. Вони теж мають доступ до спільної з лісівниками електронної системи з інформацією про кожну партію лісоматеріалів.
Мій колега здійснив перевірку по спеціальній програмі «Укрфорестер» державній, чи відповідає деревина дійсності, чи співпадає бірки. Проєкт «Цифровий ліс» передусім створений задля забезпечення ефективного моніторингу та захисту лісових ресурсів, розповідають фахівці галузі. А ось висаджувати ліси машинам ще не довіряють. Цифровізація цифровізацією. Але... А висаджувати ліс треба, як раніше, руками. Без допомоги роботів. Роман Барашев, Максим Чеблін. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.